Доброго вечора, друзі. Не знаю, чи чути мене. Ну, бачу, що є перегляди, сподіваюся, що так. Ми з вами не бачились декілька днів. Під час останньої зустрічі ми сказали, що будемо трошки частіше виходити в ефіри і повідомляти вам, ну, що відбувається, що будемо робити далі. Особливих новин, як таких, немає. Основне, чим займаємося, це організаційні питання, розбудова сторінки нашої групи. Зустрічаємося із військовими із сусідніх районів. Перед тим, як сьогодні вийти в ефір, на обід, ми планували це зробити вечором, ну, не знаю, не думав, не мав що сказати, але на протязі дня зібралася деяка інформація, яка вартує вашої уваги. Дивіться, завтра у нас на Закарпатті буде відбуватися урочисті події з дня, ну, 79-та річниця утворення Карпатської України. Щороку відбуваються такі заходи, там є багато людей, в основному влада вшановує і приносять квіти. Сьогодні по сайтах різних ми побачили, що міліція переходить у посилений режим несення чергування. На різних сайтах є, була інформація, що на завтра очікуються різні провокації, там може бути розкачування будь-яких ситуацій. Тому роблю офіційну заяву. Завтра в Хусті під час вшанування цих урочистостей нас там не буде. Якщо там будуть відбуватися будь-які провокації, то ми до них не маємо жодного відношення. Так, минулої зустрічі в Віршаві із ветеранами, з хлопцями, з активістами піднімалося це питання, що було би добре піти туди і не дозволити владі поставити квіти, ну, ссилаючись на те, що вони на це не заслуговують. Піднімали питання там не ми, деякі військові, ми не говорили, що ми проти цього, але говорили, що нам воно не потрібне. Ми чітко знаємо, що наш ворог, президент, його там поплічники, Авакови, Луценки, вони є в Києві, і в Закарпатті вже будь-які такі радикальні чи будь-які там заходи на даний час не є актуальними. І враховуючи навіть те, що відбувається за останній час, вони будуть шкідливими. Навіть венгерські сайти, які з Венгрії, не рекомендують своїм мешканцям їхати в ці дні на Закарпаття. Тому це основне питання, що ми хотіли вам сказати, що ми не маємо відношення ні до яких там. Ми нікого не запрошували сюди. Є інформація з різних джерел, що з інших областей сюди з'їжджаються спортсмени якісь там. Ми ж чітко розуміємо, що під час таких заходів якийсь придурок може щось там кинути, і все, для чого ми з вами так багато доклали зусиль, може зійти на нівець одним якимось таким провокативним заходом. Тому нас не буде, ми займаємося своїми справами, і тепер конкретно до них. Дивіться, що б я хотів вас попросити зробити, допомогти нам, або навіть не нам, а всім. Тим, хто знає, що ми робимо, і сподівається, що ми все ж таки дійдемо до якогось логічного завершення цієї ситуації. Ми створили групу у Фейсбукові, вона називається «Тячівські повстанці». Я вже говорив, що назву придумали не ми, вона до нас прикріпилася, але не це суть важливо. Сьогодні там є більше 5,5 тисячі людей, які вподобали цю групу, які там, ну, пишуть дописи, пишуть коментарі. Це за ці декілька днів якби добре, але ми з вами повинні розуміти, що таких людей, які підтримали наші дії, є десятки тисяч. І я думаю, що в цій групі повинні бути всі наші прихильники. Тому що я вам пропоную? До прикладу, зайдіть у мене на сторінці, підніміть відео, де є прямий ефір, і який має де там, по-моєму, 13 тисяч лайків. Це саме виступ перед буквально перед Верховною Радою за 10 хвилин до того, як ми почали там розкладати шини. Дивлюся до вас, до своїх друзів, які до мене додавалися. Переглядаю ваші сторінки, вивчаю вас, знайомлюся з вами.
дивлюся, що у вас є там від 200, в кого 500, в кого там 700 знайомих. Я би вас попросив, що таких знайомих у вас має бути в кожного по 4-5 тисяч. Як це зробити? Заходите на то відео, там є 11-14 тисяч лайків. Це люди, які, ну, висловили свою позицію щодо тих подій, які там відбувалися. Ну, тобто це ви самі і є. Заходите туди і додавайте, запрошуйте один одного до себе в друзі. Потім цих же друзів, от ведення групи полягає в чому? Долучити до групи можна запросити туди людей, тільки своїх друзів. Ну і допомагайте мені, тому що я, люди є такі, що виявляють бажання самі туди заходити, а є, ну, треба туди людей долучати. Нас там має бути там не 5 тисяч, а, ну, можливо, не 50, але тисяч 15-20. І це треба зробити в найкоротший термін. І так само запрошуйте один одного до себе в друзі, перепощуйте, тому що, як я вже говорив, і 100% людей, які бачили те, що відбувалося в Києві, ну і те, що тому передувало, 90%, можливо 95%, це підтримало. Тому наше основне завдання з вами – розширювати інформацію, збирати однодумців і готуватися до того вирішального моменту, коли ми з вами там поїдемо в Київ просити злочинця президента піти нафіг із нашої країни. Це, можливо, буде через місяць, можливо, через два. Все буде залежати від того, наскільки успішно ми організуємо, самоорганізуємо себе і підготуємося до цього дня. Ще окремо хочу зупинитися на фінансових ресурсах. Ми поставили карточку і хочу вам просто прозвітувати. За цих декілька днів на карточку надійшло 3100 гривень. Дякую, ви до мене дослухалися. У переважній більшості люди скидують не більше 100 гривень. Ну, цих 3100 гривень відправило там біля 20 людей. Ну, було і 200-250 гривень, по-моєму, 300 хтось відправив. Ну, але так, щоб ви розуміли, що це добре. Головне, участь і ті гроші, ну, ми за них будемо звітувати, не знаю, яким чином. Я спочатку говорив, що не за кожну копійку, бо ви ж розумієте, ті, хто сидить при владі, будуть домахуватися до будь-яких наших проколів. Я не знаю, як це може бути використано. Ну, там написано благодійні внески, і, можливо, ми їх перерахуємо на якісь потреби благодійні, можливо, використаємо для наших якихось потреб. Це ми потім вирішимо. Дивіться, я сильно не знаю, про що говорити, якихось новин. Виходити треба, бачитися з вами треба. Що ще люди питають? Питають, що далі? Що далі, ви знаєте? Є такі... до чого? Ми зробили ще у налаштуваннях на сторінці, зробили певні поправки. Спочатку там могли робити дописи тільки модератор і... адміністратор чи сторінки, потім ми відкрили дописи для всіх, а і знову ж таки зробили дописи тільки через фільтр. У нас є модератори, тому що, дивіться, часто люди кидають, до прикладу, вчора етер Рустама Ташбаєва, десь 5 разів люди закидували його до нас на сторінку. Один раз ми його поставили, але потім їх видаляти, пояснювати, або інколи хтось закинуть до якісь політичні там рухи, якісь самореклами. Ну, це треба фільтрувати. Це, вибачте, можливо, чиїсь не публікуємо поки що, а там не треба просто-напросто, ну, не хочу вживатися до слова захаращувати, але і непотрібної інформації багато там теж не, ну, ні, нема потреби. Добре, що хотів сказати, більш-менш сказав. Були в нас ще події на протязі останніх двох днів на Закарпатті, такі вагомі, в Ужгороді, можливо, ви спостерігали, а закарпатці то точно про це чули. Одні громадські активісти з'ясовували стосунки з іншими громадськими активістами. Просто хочу заявити, що ми не маємо до цього теж ніякого відношення. До нас люди дзвонили, просили втрутитися, але, знову ж таки, ми просили їх поки що вирішувати ті питання самі. Нам нема ні часу, ні бажання великого. Ну, бажання ми би знайшли.
Але саме головне, є підозра, що, можливо, нас хочуть тягнути. Ну, така була принаймні тоді один із варіантів, який розглядався. Після цього ми, вивчивши ситуацію, зрозуміли, що між ними там на протязі певного періоду йдуть якісь непорозуміння. І, наскільки знаю, ситуація була дуже гарячою. От сьогодні вони вже більш-менш, на сьогоднішній день все стабілізувалося. Надіюся, що на тому закінчиться. Ще раз хочу заявляти, що будь-які події, які будуть відбуватися на Закарпатті, а воно тепер дуже на слуху, тому що там є венгерське населення, десь вже з півроку говорять про якісь там сепаратизми, ми до того не маємо ніякого відношення, ніде нас там не буде. Якщо вам будуть щось про це розказувати, то будьте певні, що нам це не потрібно. Ми готуємося до поїздки в Київ. Добре, вибачте, я от не можу говорити і читати, бо, можливо, тут є якісь і запитання, то я потім їх вивчу, можливо, там слідуючий раз будемо виходити та і на щось відповім. Все. Дякую. Радий, що вас був бачити. До слідуючої зустрічі. З Богом щасливо.